нас подія. Ми висадили саджанці, солі, котрі будуть рости на літі. Тому що ми висадили самі кращі дерева, будемо говорити, цінних порід. Дуба, бука, ясена, явора і інші породи. Значить, ми вам дуже вдячні за те, що ви з нами прийняли участь у цьому. Я думаю, я вже повторююся, я думаю, що ніхто вже вас, із вас ніколи не зламає деревце ніяке і так далі. Будете за тим слідкувати. І ще хочу вас що попросити, щоб, знаєте, люди є всякі. Виносять мусор у ліс і так далі, всякі відходи. Я би вас попросив ніяких пластмас, нічого, і своїх товаришів попередити, що в лісі світити не можна. За це передбачені великі штрафи і так далі. Бувають випадки, що проводять випалювання стерні і так далі. До лісу підходять ділянки, спалюють стерню, заходить вогонь у ліс і приносить великі збитки. Знаєте, що ліс – це не тільки дерева, які використовуються, будемо говорити, у мебельній промисловості. Ви знаєте, що із дерева виготовляють і столи, і стільці, і шкафи, і так далі. Без того ми не обійдемося. Але крім того, ще не забудьте, що дерева продукують кисень, який знаходиться в повітрі, яким ми дихаємо. Ягоди, гриби, і горішки і так далі. Крім того, у нас у лісах водяться, знаєте, і лисиці, білочки, різні види тварин. І вовки можуть заходити. Косуль дуже багато у нас по лісах, кабанів і так далі. Так що все треба оберігати і все, щоб розмножувалося в лісах наших. А зараз хочу, у мене приємна місія, вас нагородити грамотами. Ви приймали участь у нас у посадці. Значить, нагороджується Михальчук Микола, учень 9 класу, за активну участь у всеукраїнській акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Дуже дякую, дости величкий. Такою ж грамотою нагороджується Траль Анжеліка, учениця 8 класу, за активну участь у українській акції. Прости величка. Так, а блокноти де? Стоп.